Створити власних роботів тепер можна у Дніпрі і Кам'янському. Там відкрили школи майбутнього. У класах 3D-принтери, паяльні станції, лазерні станки та комп'ютери. Завдяки цим інструментам учні можуть створити розумні машини, що працюють від додатку на смартфоні. Роботи руками дітей беруть участь у перегонах та навіть співають пісень. Это робот R2D2. Он может ехать и может видеть кого-нибудь. У него есть моторы, вот колеса. Мы искали преподавателя, у которых горят глаза. Но все равно там 70 лет, это дедушка, либо там девушка там 18 лет. Главное, чтобы она хотела учить детей.